Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 110 тисяч, 740 осіб ліквідовано, танків 3066, бойових броньованих машин 6125, артилерійських систем 2062, РСЗВ 431, засоби ППО 217, літаків 285, гелікоптерів 272 одиниці. Автомобільної техніки та автоцистерн 4798, кораблі та катери 16, ВПЛА оперативно тактичного рівня 1844, крилаті ракети 723, спеціальна техніка 182. Дані уточнюються. Віримо у збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!